Про візит президента Зеленського в Сінгапур, про саміт миру в Швейцарії, про безпекові гарантії з міжнародними партнерами і про інші теми поговоримо далі з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Пане Олексію, давайте насамперед трохи про саму цю безпекову конференцію, діалог Шангрі-Ла. Відомо, що це один з основних майданчиків Азійського Тихоокеанського регіону. Саміт цей проводять вже 21 рік. І що цікаво, з 2002-го там не представлена Росія. Розкажіть, будь ласка, чим цей майданчик може бути цінним для України от саме зараз? Ну, насправді по декільком причинам. Перша і найголовніша причина – це те, що ми зараз намагаємось консолідувати якомога більше країн і закликати їх прийняти участь у саміті миру, який вже буквально через два тижні відбудеться в Швейцарії з 15-16 червня. Друге питання – ми маємо не просто закликати країни, тому що суто формально вони, звичайно, запрошення вже отримали як від України, української сторони, так і від швейцарської, на полях якої буде відбуватись цей саміт миру. Але дуже важливо правдиво розказати цим країнам, донести, що насправді відбувається в російсько-українській війні. Хто держава-агресор, зробити перелік тих злочинів і геноциду, які вчинили не тільки російські війська самі по собі, але для цього, щоб вони це вчинили, їм давали, відповідно, вказівки найвище військово-політичне керівництво. Я зараз маю на увазі, звичайно, псевдопрезидента Путіна та його оточення. Вони не мають вестися, вибачте за сленг, на ту неправдиву інформацію, яку російська сторона, витрачаючи мільярди коштів у вигляді дезінформації, у вигляді ІПСО, розповсюджується всьому світу, в тому числі і в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Вони щитують багато викривленої інформації. Тому наскільки важливо, щоб наш президент і, відповідно, наше військово-політичне керівництво донесло правдиву інформацію, це, як на мене, автоматично збільшить рівень, в тому числі, представництва цих країн на відповідному саміті миру. Другий аспект тут, це, що ви абсолютно правильно сказали, це традиційна безпекова конференція Азіатсько-Тихоокеанського регіону, на якій присутні лідери на рівні президентів, прем'єр-міністрів і міністрів оборони. Тобто ми вирішуємо одразу декілька тут надзвичайно важливих питань. Ми долучаємо до саміту миру глобальний південь, так званий, тим паче багато з цих країн все ж таки з ореолу Сполучених Штатів. Тобто, по-перше, їм не потрібно сильно багато що пояснювати, вони слідкують за ситуацією. По-друге, вони дуже конструктивно налаштовані для підтримки України. І зараз ми потребуємо не тільки дипломатичної підтримки, ми потребуємо і конкретних систем ПВО та іншого озброєння, яке зараз нам потрібно для протистояння Російській Федерації. Ну, тобто, з однієї сторони, ми намагаємось розширити коло реальної присутності країн глобального півдня. З іншої сторони, ми доносимо інформацію, підвищуючи, відповідно, цю якість представництва. З третьої сторони, ми говоримо про ті поточні потреби, які, відповідно, зараз має Україна у військовому сенсі. І, звичайно ж, оскільки, в принципі, і наш саміт миру, який ми організовуємо, українська сторона, це перш за все безпекові питання і, до речі, не тільки по встановленню справедливого миру для України, але формулі миру Володимира Зеленського приблизна половина пунктів 4 із 6 – це саме глобальне питання. І ми акцентуємо увагу, що для них ці питання важливі. Тому що продовольча безпека, ми розуміємо, що частина з цих держав отримувала збіжжя в тому числі з України. І коли там багато країн Африки, Близького Сходу, Середньої Азії –
скажімо, потерпають від голоду, вони мають розуміти, хто за це винний. Тому ці глобальні питання по гуманітарній безпеці, по проходженню вантажів акваторією Чорного моря, по ядерній безпеці, оскільки Російська Федерація захопила найбільшу атомну електростанцію в Європі на 6 енергоблоків, енергетичну безпеку, ну і, звичайно, на повернення полонених, ці всі безпекові питання, вони корелюються між нашою безпековою конференцією, яку ми називаємо саміт миру, і між тою конференцією, яка зараз проходить в Сінгапурі. Тобто ми маємо зараз провести з країнами глобального півдня на певний спільний знаменник і визначитись, все ж таки, да, щоб вони скоріше визначились. Пане все Олексію, ж таки, кому вони готові підігрувати? Ви абсолютно слушно кажете про країни глобального півдня і про те, що президент їх запрошує на саміт миру. Але тут є ще один аспект, який я хотів би встигнути обговорити. Президент сказав, що проведенню саміту миру перешкоджає не лише Росія, що їй тепер ще й сприяє Китай. Як думаєте, навіщо це Китаю і наскільки активно він буде сприяти у цьому перешкоджанні саміту? Ну, направду, я не чув прямої мови від нашого президента Володимира Зеленського, що він згадав конкретно Китай в таких формулюваннях. Але в нас немає жодного сумніву, що саме Російська Федерація дійсно і Путін особисто робить все можливе і неможливе, щоб якщо не зірвати форум, ну, це вже абсолютно очевидно, що зірвати його не вдасться. 75 лідерів підтвердили участь. 106 делегацій, в тому числі, да, з міжнародними організаціями підтвердили, зірвати вже не вдасться. Але вони обзвонюють, вони шантажують, вони погрожують багатьом країнам і, перш за все, країнам глобального півдня, щоб вони не приймали участь, відповідно, у саміті миру. Це вже підтверджений факт, про нього сказав не тільки наш президент, але й відповідні спецслужби і дипломатичні відомства. Тобто це дійсно так і є. Чому в цьому контексті багато ЗМІ називає Китай? Ну, тому що, перш за все, була китайська формула миру, якщо хтось не пам'ятає. Але сам Китай, до речі, після участі підготовчої в саміті миру в Джиді, де була його делегація, сам жодного разу не висловлював таку позицію, що він наполягає на після цього на своїй формулі миру. Єдине, що він казав на офіційному рівні, що він готовий надати відповідний майданчик. А оці от провокації, якими займається Москва, якими займається Угорщина в тому числі, коли вони вкидають в медійне поле, відповідно, що Китай сам безпосередньо намагається перетягнути цю дипломатичну ініціативу і ще й відмовляє інші країни прийняти участь в саміті миру, ну, як на мене, тут є певне перебільшення. Те, що Китай буде підігравати зараз Росії, да, це очевидно. Ну, зрозуміло. Пане Олексію, зрозуміло, дякую. Обережно треба ставитися досить до цієї тези про перешкоджання Китаю саміту миру. У нас, на жаль, завершився ефірний час. Я сподіваюся, що ми ще поговоримо іншим разом. Я нагадаю глядачам, це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.